Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Чотири дні без газопостачання. Мешканцям будинку на проспекті Центральному відключили послугу. Навчання бійців 191-го окремого батальйону територіальної оборони перейшли у активну фазу. У Миколаївському гідрометеорологічному центрі попереджають про погіршення погодних умов. Чотири дні залишаються без газопостачання мешканці будинку на проспекті Центральному 141А. Подробиці з'ясовували кореспонденти Суспільного. Ніна Ріпєй живе у дев'ятиповерхівці за адресою проспект Центральний 141А. Жінка розповідає, ввечері 30 серпня її донька почула, що у газовій трубі щось тріщить. Вона піднялася, торкається її, а вона гаряча, неможливо доторкнутися. Ми викликали аварійну. Аварійна приїхала, вони щось забили там, говорить, ми нічого не будемо робити. Ми, якщо щось, відключимо газ. Вони поїхали і залишили якби нам газ. А будемо дзвонити, якщо сильно нагріватиметься, значить тоді ми ще приїдемо. Протягом вихідних ситуація з трубою погіршилась. Все, і стіна, і стеля, вся гаряча. Тобто знову викликаємо аварійну. Приїхали вони, відключили газ. Відключили і ось якби четвертий день немає газу у нас. Потім під вечір, тобто воно цілий день було гаряче, це все. Під вечір воно почало сяяти. Звідти прямо вогонь такий, якби як свічка, як світить там хтось. Відключення газопостачання – тимчасове і вимушене, говорить фахівець зі зв'язків з громадськістю акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Було виявлено ток на газопроводі за адресою проспект Центральний 141А. Згідно правил безпеки систем газопостачання, ми мали припинити газопостачання на цей будинок, адже це дуже небезпечно. Будь-яка іскра від цього струму може спричинити займання або навіть вибух. Відновити газопостачання ми можемо лише після того, як отримаємо підтвердження, що струм цей було ліквідовано. Еліна Луцкевич каже, газ підключать після того, як буде виявлена причина виникнення струму у трубі. Зараз ми тримаємо контакт з головою ЖЕКу і чекаємо від нього підтвердження того, що причина цього струму на газопроводі все-таки виявлена і усунена. Тобто голова ЖЕКу зараз спільно з електриками працюють над цим питанням, адже електрика – це не наше питання – це газ. І відновити ми його зможемо лише після того, як голова ЖЕКу надійшла нам листа, який підтверджує, що вони усунули цю проблему, і тоді ми зможемо відновити газопостачання. Будинок на проспекті Центральному 141А обслуговує ЖЕК «Забота». Генеральний директор установи Сергій Герасименко каже, струму у трубі більше немає, але виявити причину його виникнення не вдалося. У будинку є квартири, приватна власність. Що люди роблять у квартирах, ми не знаємо. Ви ж розумієте, цей потенціал теж виник десь. Він же не був там від самого початку. Він десь виник при вмиканні якогось з приладів, або пробоїв у проводці, або після ремонту у когось. Зараз немає на даний момент. Гарантійний лист на підключення від нас з проханням увімкнути будинок знаходиться в міськгазі. І зараз ми завершуємо робити акт про те, що немає потенціалу. Міськгаз від нас вимагає. І завтра вранці о 9-й годині повинна бути служба газу увімкнути будинок, якщо нічого не станеться. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. З автоматичною зброєю на стратегічно важливих об'єктах навчання бійців 191-го окремого батальйону територіальної оборони перейшли у активну фазу. Залізничний вокзал. Для пасажирів – станція, для військових – стратегічний об'єкт. Тут умовних диверсантів вистежують патрулі військових територіальної оборони. Ми є останній рубіж по охороні міста Миколаєва. Якщо ворог прийде вже до міста, до нашого міста, то територіальна оборона займає міста, які вже є визначені, і відпрацьовує охорону. Також, якщо ворог вже тут, то ми захищаємо даний об'єкт. Пости тероборони розташовані на ділянках, звідки зручно вести спостереження та вогонь. Піші патрулі підсилені солдатами Національної гвардії. Навчання ці дають якось опит. Це у будь-якому разі. Дають опит та укріпляють
якщо в ході щось станеться, ми вже будемо готові для прийняття якихось дій для запобігання цього. Ми сумісно ведемо патрулювання на цьому вокзалі. Сумісно у нас є 3 патруля, 3 наших нацгвардійці і та територіальні сухопутні війська. На Миколаївщині в навчаннях задіяно понад 2000 військовозобов'язаних. Територіальна оборона взагалі створена давно, відповідно до керівних документів нашої держави. І в Збройних силах вона зробила. Але зараз набуло, мабуть, таке актуальні питання щодо, враховуючи досвід війни, тому йдуть систематичні тренування. Відповідно, в кожній області зразу ми не можемо, бо, на жаль, у нас нема ні коштів, ні засобів, ні средств. Тому ми вибірково робимо. На цей раз прийшла, допустимо, практичні дії Миколаївщини. Пости розташували і навкруги будівлі облдержадміністрації. Тут також чергують патрулі, підсилені бійцями Нацгвардії. З обох боків Інгульського мосту облаштували спеціальні захисні споруди. На самому мості та під ним чергують військові тероборони. Це імітація вогневих точок на час, якщо потрібно буде військових дій. Тут вже більш конкретно буде розвертатися не імітаційні засоби оборони, тобто вогневі точки, з яких буде вже здійснюватися оборона самого стратегічного об'єкта, як Інгульський міст. Збори розпочались 28 серпня, триватимуть до 6 вересня. Бійців розмістили на території колишньої лікарні моряків, де обладнані казарми. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Стрічку «Заборонений» про життя Василя Стуса показали журналістам у столичному кінотеатрі. У широкий прокат картина вийде завтра. Там розказують про становлення Василя Стуса як поета та борця за українську культуру. Про те, як знімали фільм, знає наша колега з UA1 Дар'я Коваль. Це кадри з художнього фільму «Заборонений» режисера Романа Бровко про життя та смерть поета-шістдесятника Василя Стуса. Події фільму розгортаються в останні дні життя українського героя в 1985 році. Втім, у стрічці показують минуле 50-70 роки. Сценарист Сергій Дзюба розповідає про створення фільму. Шукали якусь особистість, яка б нас зацікавила. І виявилося, що, по-перше, не було за 28 років знято жодного фільму про Стуса, а якраз була 80-та річниця в минулому році. Задалися питанням, а хто ще знає про Стуса? Ми провели соцопитування там, біля Могилянки. Про Стуса ніхто нічого не знає, або знає трошки, або знає не те, що треба знати. Як там, або знає історію з Медведчуком. Ну, все. Зйомки фільму почалися в квітні минулого року на вулиці Хрещатик. Цю локацію стилізували під радянські часи кінця 60-х років. Саме там була знята сцена самоспалення колишнього вояка УПА. Чоловік підпалив сам себе на Хрещатику. Палав, як смолоскип. Протестував проти вводу радянських військ до Праги. А ми всі мовчимо. Ти розумієш? Ми всі мовчимо! Ми завішали все радянською символікою. І люди просто не зрозуміли. Тобто були хлопці, які підходили, казали, що ви тут робите, хто ви такі взагалі, що ви тут знімаєте. Ми починали їм пояснювати, що це про Стуса. Він каже, а покажіть сценарій, а якщо не про Стуса, ми зараз тут все розламаємо. А цю двохвилинну сцену знімали цілий день, щоб відтворити акцію протесту проти арештів української інтелігенції 65-го року. Залучили понад 300 акторів. Саме після цієї події Василя Стуса відрахували з аспірантури і проти нього почалися репресії. Далі за сюжетом суд. Цей епізод режисер Роман Бровко знімає разом з юристами. Пояснює, чому. У нас були певні сцени, котрі спілкування Стуса з Медведчуком, своїм адвокатом, за зачиненими дверима СІЗО. Там немає свідків, котрі можуть достовірно слово в слово сказати, що там було сказано і як. І через це ми не можемо на 100% підтвердити достовірність тих сцен. Тож єдине, що ми мали право зробити в цій ситуації, це відкрити справу суду, протокол засідання судового і достовірно слово в слово відтворити все показане, що відбувалося. Василя Стуса грає Дмитро Ярошенко. Про одну із найемоційніших сцен для себе розповідав раніше на знімальному майданчику. Була сцена. Я десь тиждень провів, були зйомки в тюрмі Березань,
годину від Києва. І там була така сцена на дворі спалення його поезії. Я дуже плакав, а потім пішов дощ і сильні блискавки, гром. Рукописи не горять. Горять, Василю Семеновичу, горять. У широкий прокат стрічка «Заборонене» вийде вже завтра. Дар'я Коваль, В'ячеслав Машковський. Новини на Суспільному. У Миколаївському гідрометеорологічному центрі попереджають про погіршення погодних умов. Сьогодні та завтра на Миколаївщині очікується дощ з поривом, з поривчастим вітром, місцями гроза та град. На сьогодні ми чекали пориви вітру, вони сталися, особливо в Миколаєві, грози. Значить, сильних опадів ми не чекаємо. Дощ буде тривати ще й вночі і завершиться завтра в день. Найбільша ймовірність гроз сьогодні, а на завтра вже їх ймовірність менша. І ще вітер завтра може посилюватися до 12, може 13 метрів за секунду. Сильних поривів та шквалів ми на завтра не чекаємо. Дощ завтра вже припиниться, вітер теж потихеньку буде вщухати. Єдине, що прийде до нас більш прохолодна повітряна маса і буде вже завтра температура нижче 30 градусів у день. І наступними днями ми більше опадів не чекаємо, десь числа до 10-го. Зважаючи на застереження гідрометслужби, головне управління ДСНС України у Миколаївській області закликає жителів дотримуватись правил особистої безпеки. Оперативними групами ведеться постійний моніторинг ситуації на території області. Пожежно-рятувальні підрозділи гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту перебувають у постійній готовності до реагування на надзвичайні події та ситуації. У спорткомплексі «Надія» відбувся брифінг керівництва муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» з приводу обрання нового президента клубу. Брифінг розпочали з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять президента баскетбольного клубу «Миколаїв» Миколи Боброва. Менеджер БК «Миколаїв» Олександр Бобров розповів присутнім, як обирали нового президента клубу. Про це керівників та команду повідомили електронною поштою. 9 числа нас поставили перед фактом. 9 серпня відбулася така ситуація. Нас поставили перед фактом про те, що відбулись зміни в списках членів клубу, що в свою чергу впливає на всю команду, на результат вибору президенту клубу. Представники БК «Миколаїв» написали позов до суду щодо порушень у процедурі виборів президента, яким став Андрій Черепанов, досі діючий президент фарм-клубу БК «Миколаїв» Ніко Баскет. Говорить, члени клубу запропонували йому посаду і він погодився. Коли буде рішення суду, я рухатимусь далі. Не в мою користь, я тоді буду поважати це рішення суду. Крім того, Андрій Черепанов запевнив присутніх вболівальників та керівництво клубу. До рішення суду не вступатиме уповноваження. Втім, перший наказ, як президент, вже надав. Во-вторых, ви ж не відповідаєте за свої слова. Ви тільки що сказали, що ви вступаєте, коли на суд пройде. На зустріч прийшли вболівальники БК «Миколаїв». Виконавчий директор Олексій Бєсков та менеджер Олександр Бобров говорять, у клубу є ресурс. Команда може починати сезон без президента. Миколою Євгеновичем була розроблена така структура, що ми оптимізували всі витрати клубу і команди таким чином, що ми здатні далі існувати спокійно і розвиватися. Плюс у нас план розвитку побудований на кілька років вперед. БК «Миколаїв» – муніципальний клуб.
Про це присутнім нагадав Олег Машкін, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Чиновник звернувся до керівництва баскетбольного клубу «Миколаїв». Я не почув від вас сьогодні, від тих людей, які сьогодні працюють в клубі, що вас не влаштовує в тому, що переобрали президента. Процедура має бути дотримана. Мають члени клубу, від початку має бути кворум, обрати членів правління, а тоді вже президента. Вболівальники закликали керівництво клубу та новообраного президента домовитись. Мені кажеться, що вам, дядя, взрослий, треба буде говорити і провести ще одні вибори. Проблема в недотриманні процедури виборів членів правління та президента, говорить юрист Андрій Климович. Що можна сказати з юридичної точки зору? Потрібно проводити збори всіх членів клубу по тим реєстрам, які існували. Я не знаю, чи було це зроблено, чи не було. Тому в цьому і є питання. А якщо це оскаржувати через суд, перевіряти в судовому порядку, це може зайняти і рік, і два. Моя думка, що було б легше, якби провели нормальні збори, на яких були присутні всі члени клубу. Проте на сьогодні я цього не побачив, не почув. Ми звернулись за коментарем до президента Федерації баскетболу у Миколаївській області Олександра Раєвського. Він обіцяв прокоментувати ситуацію за 3 дні. Нагадаємо, з 2017 року президентом БК «Миколаїв» був Микола Бобров, який помер в червні поточного року. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Вперше за 17 років у ці хвилини на центральному міському стадіоні муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» у матчі 7-го туру першої ліги приймає одеський «Чорноморець». Останній офіційний матч між сьогоднішніми суперниками відбувся 24 квітня 2002 року у Миколаєві. Тоді теж грали матч чемпіонату країни. Переможця не виявили – 0-0. Історія зустрічі між цими командами налічує 10 матчів. Окрім зазначеної нічийної гри, 7 разів перемагали одесити, миколаївці – двічі. У цьому сезоні після 6 турів Чорноморець посідає 7-му позицію, у команди Ангела Черв'янкова – 9 очок. Корабели набрали 8 залікових балів, у таблиці команда Сергія Шищенка – 10-та. Подробиці сьогоднішньої гри дізнаєтесь вже завтра у матеріалі Володимира Степанова. А я на цьому з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!